Існує безліч необхідних та обов'язково важливих аналізів, без яких складно діагностувати те чи інше захворювання. Але є ті аналізи, які я рекомендую здавати хоча б один раз на рік. Добрий день, мене звуть Сівенко Вікторія Миколаївна, я лікар-кардіолог-терапевт. І сьогодні я з вами поговорю про аналізи. Звичайно, є розширені та спеціалізовані чекапи, до яких включені близько 10-15 аналізів та додаткові методи дослідження. Але що робити, якщо немає можливості пройти розширений чекап, а перевірити стан організму потрібно? Я б рекомендувала для вас декілька необхідних аналізів, які ви можете здавати за відсутністю скарг для перевірки свого організму. Насамперед, це звичайний клінічний аналіз крові. Чому починаємо саме з нього? Тому що дослідження складу крові дозволяє виявити загальний стан здоров'я, виявити наявність запалення, бактеріальних та вірусні інфекції, виявити анемію, захворювання кровотворних органів, алергічні реакції та аутоімунні хвороби. Наступний аналіз – це гормони щитовидної залози. Т3 – вільний, Т4 – вільний та ТТГ. Тому що захворювання щитовидної залози та й риски порушення функції дуже високі. Наступний аналіз – це аналіз глюкози крові на наче серце, тому що цукровий діабет – одно з найпоширеніших ендокринних захворювань, яке тривалий час може протікати безсимптомно. Ліпідограма. Чому саме ліпідограма, а не загальний холестерин? Тому що співвідношення корисного та поганого холестерину вказує на ризик розвитку атеросклерозу та серцево-судинних захворювань, які стоять на першому у світі місці за смертністю. Якщо у вас є хоч якісь скарги з боку здоров'я, додайте до цих аналізів біохімію крові, в яку вже входять ниркові та печінкові проби. Вони дозволять оцінити роботу внутрішніх органів та виявити порушення їх функцій. І насамкінець скажу, що краще здати хоч ці 5 аналізів на рік, ніж не здавати нічого. Якщо в цих аналізах будуть якісь зміни, прийдіть за їх інтерпретацію до вашого терапевта або сімейного лікаря. Це дозволить вчасно поставити діагноз або попередити розвиток захворювання. А це зекономить не тільки ваш час і гроші, а й дозволить прожити якісне та комфортне життя не тільки вам, але й вашим родичам поряд з вами. Будьте здорові!